Прогноз погоди на четвер, 24 листопада. Схід сонця 7 година 7 хвилин. Захід 16 година 10 хвилин. Місяць у Терезах, 25-та місячна доба. За народним календарем 24 листопада відзначається день преподобного Феодора Студита, сповідника. У народі казали: з дня святого Феодора Студня прилітають зимові вітри, від яких буває холодно на дворі і морозно на землі. Зазвичай з цього дня починає студити і морозити. На студня холоднеча щонедень, лютіша і гірша. Часто це буває сніжний день. Якщо цього дня було вогко та йшов сніг, чекали відлиги до введення 4 грудня. Якщо день був ясним, незабаром мало бути похолодання. За 24 листопадом передбачали погоду на майбутню зиму. Якщо день був теплим, то й зима буде теплою. І навпаки. А ось якою буде погода 24 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 24 листопада 2016 року у Миколаєві та області ясною погодою цей день нас не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Вітер північно-східний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 770 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 89%. В Миколаєві нічна температура – мінус 5 градусів, а в день – 0 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 5 – 0, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 0 плюс 5 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.